Дякуємо. Будемо розпочинати. Доброго дня усім, хто сьогодні з нами, хто до нас приєднався. Ми дуже раді, що наш вебінар зібрав таку велику аудиторію. Понад 120 учасників виявили бажання брати участь. Друзі, з Новим роком, а зі старим Новим роком. Ще у нас вчора в офісі посівали, тож, напевно, ще не пізно привітати нас всіх з прийдешніми святами, побажати нам всім передусім миру, спокою, добра і всього найкращого. У нас тут є в нашій імпровізованій студії така ялиночка невеличка, і мені здається, що це дуже символічно розпочати наш вебінар, як і Новий рік, з того, що має найбільшу значимість, напевно, для нас і для наших організацій, і для всієї країни. Це розмова про цінності. Я з величезною приємністю хочу вам представити нашого сьогоднішнього спікера. Це пані Марина Саприкіна, керівник Центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності в Україні. Розмова буде непроста. Дуже багато питань ви нам задали. Дякуємо вам за таку активність. І ми з пані Мариною проглянули їх, уже так якось трошки підготувалися. Очевидно, що тема дуже близька і значима, і хвилює багатьох із нас. І от, пані Марина, як ви думаєте, чому така назва, власне? Дуже гарна, дуже хороша і влучна назва. І як ви думаєте, чому саме з цінностей все розпочинається, і чому саме без цінностей все може так швидко закінчитися, якщо говорити про організацію? Доброго дня, пані Наталя, доброго дня, шановні телеглядачі. Для мене тут перше, тобто я завжди звикла бачити очі, тому якщо ви маєте якісь думки, то пишіть якісь ідеї, якісь коментарі до того, про що ми будемо говорити, і, звичайно, з Новим роком і миру всім нам. Щодо цінностей, скажімо так, я вважаю особисто, що цінності є головними в організації, саме для того, щоб організація могла працювати стабільно, довго, ефективно, тривало, або можна сказати, це основа сталого розвитку організації. І дуже важливо говорити про цінності, дуже важливо їх розробляти, дуже важливо комунікувати зі співробітниками і моніторити те, як організація виконує ці цінності. А взагалі, коли я думала про вебінар, про те, про що ми будемо говорити, я думаю, що багато людей знають, що я працювала в бізнесі, і зараз ми працюємо з бізнесом. І вони також розробляють свої цінності. І коли ми з ними говорили про громадські організації, вони говорять, ну, громадська організація, робота громадської організації – це вже цінність. Але все ж таки, мені здається, цінності громадської організації – це те, що відрізняє одну організацію від іншої. Наприклад, у нас є дуже багато організацій, які працюють з антикорупцією. Як відрізнити, да, ці організації з точки зору співробітників? Це якраз те, що можуть донести цінності. Так, власне, як ми вийшли, ми це і Сара Єднання вийшли на цю тему. Пані Марина була тренером на одному з заходів, які ми проводили, і запитала, здавалось би, просте запитання у присутніх учасників, якими є головні цінності ваших організацій. І я особисто була шокована, і я думаю, що мої колеги також. Тому що всього декілька осіб із присутніх, там 20 учасників, змогли назвати головні цінності своєї організації. І це, мабуть, якийсь симптом, чи я не знаю, що це, але варто про це говорити, друзі, тому що, не дивлячись на те, що ми громадські організації, ми маємо знати добре свої цінності. Яким чином їх можна виробляти? Як ви думаєте, хто може впливати на цей процес? Це має бути правління, це має бути виконавча дирекція, це можуть бути самі працівники. Взагалі, як має відбуватися процес формування цих цінностей? Ну, ще дуже важливе питання щодо цінностей, це, мені здається, що це атрибут і росту. Тому якщо об'єднуються три людини і вони хочуть започаткувати організацію, то, ну, вони розуміють, які цінності їх об'єднують. Вони можуть їх не прописувати, але вони знають один іншого. Але коли організація зростає, наймає нових співробітників, і тут вже що організація доносить? І тут вже потрібно говорити про цінності. Хто має розробляти? Є різні способи розробки цінностей. Два головних таких підходи – це знизу до верху і зверху вниз. Тобто, коли знизу до верху, це співробітники, всі співробітники збираються,
обговорюють. Зараз ми розкажемо, як це можна зробити. А інше – це коли правні лінії або керівні органи організації, керівництво, вони збираються і теж розробляють ці цінності. Я більш прихильниця, коли всі співробітники, тим більше, що громадські організації в нас невеликі, у нас дуже багато невеличких, я маю на увазі, коли не так багато співробітників, вони можуть спільно розробляти цінності, щоб люди були причетні до цього процесу, щоб вони розуміли його з самого початку. Як це можна зробити? Дуже просто збираєте, і кожен на папірці пише, наприклад, 5 цінностей, які є важливими для мене особисто. А потім можна озвучити всі і обрати, наприклад, 3 найголовніші, які розділяють всі співробітники. Але є інший етап. Наприклад, ви обрали 3-5 цінностей. Знаю, у деяких організацій є до 7 цінностей. Ну, мені здається, що це максимально. А в нас, наприклад, 4 цінності. Можете ми назвати, до речі, цікавий? Так, я можу сказати, що минулий рік він був таким трансформаційним. Да? Для багатьох. Для багатьох і дуже багато викликів для країни, до яких ми не були готові, скажімо так. А ми ще раз переглянули свої цінності. І в нас зараз 4 – це лідерство, прозорість, креативність та пристрасть. Пристрасть? Так. Вау. Креативно, так. Але, наприклад, навіть в нас є 4 цінності. Да? Що робити далі? Далі їх потрібно комунікувати. Далі потрібно є цінності і є заява про цінності. Коли знову співробітники, ми узгоджуємо, що ця цінність для нас, для всіх означає. Тому що це є на одному слайді, наприклад, відповідальність. Да? От для однієї людини, якщо візьмемо це як цінність, для однієї відповідальність буде моя відповідальність перед моєю родиною. Для інших буде відповідальність перед колегами, перед співробітниками. Ось, для інших перед регуляторними органами. Тому потрібно це узгодити між собою. Це буде якраз заява про цінності. Що це означає для організації? Окей, якщо ви зробили цінності, якщо ви розробили, що вони означають для вас, то потім їх потрібно комунікувати. А це означає, що ми не розробили цінності і їх поклали там у шафлядку. Ні, абсолютно їх потрібно комунікувати. По-перше, у нас також є слайд, як комунікувати цінності. Один з останніх, і там можна говорити про те, зараз знайду. Тобто їх потрібно включати в критерії оцінки проєкту і партнерів. Я хочу сказати, що навіть для нас іноді ми відмовляємось від партнерів, які не розділяють наші цінності. Як це можна перевірити? Ну ви ж не робите екзамен кожній організації або кожній особі, яка до вас приходить в організацію. У нас, до речі, багато було запитань серед тих, що ми задавали нам учасників вебінару, яким чином можна перевірити нового співробітника організації, чи відповідає він тим цінностям, які є важливими для організації, от, наприклад, та сама креативність чи пристрасть, чи не відповідає. Так само і ми партнери, це про що ви зараз розказуєте, партнери, колеги, інші там організації, донори навіть, так? Як можна це перевірити і виявити, чи ці цінності співпадають, чи ні, до того, як ти починаєш співпрацю і з'ясується, що таке ні? По-перше, на першій зустрічі потрібно озвучити свої цінності. І вони мають усвідомлювати. Звичайно, ми не можемо там проскринігувати, да, зробити скринінг партнерів і розуміти, що вони там не відповідають нашим цінностям. Але в процесі роботи це визначити. Щодо співробітників, то тут є рекрутинговий процес, да, процес найму. І є питання.
Питання щодо креативності, то це звичайно, ми можемо задати питання, які проекти були, як людина їх бачить, які були там інноваційні речі, які ця людина зробила. Да? Щодо пристрасті, ну, потрібно глянути в очі да, людини і побачити, чи вона переймається там питаннями соціальної відповідальності. Отже, ще одне з величезних таких злочинних моментів, це те, що потрібно включити питання, які продемонструють, як людина відповідає вашим цінностям в процес найму. А в процеси оцінки персоналу або оцінки, як організація виконує ці цінності. Тому що були питання щодо ризиків, да, які є. І один з ризиків, який називається value gaps, це коли це розрив між цінностями та дійсністю. Реальністю. Тобто, коли керівництво, наприклад, робить щось або декларує, робить щось не на те, що відповідає цінностям, або співробітники. І це потрібно моніторити. Наприклад, можна обговорювати раз на півроку, як виконуються цінності, або проводити якесь таємне опитування, тому що якщо керівництво, то деякі співробітники не зможуть це сказати. І ще одне велике, такий один з моментів, це те, що потрібно також включати питання відповідності цінностям у вихідні інтерв'ю. Тобто ми завжди, коли приймаємо, ми проводимо співбесіду, але коли ми звільняємо або люди йдуть, ми не проводимо таких, ну ми не звикли, я не знаю. Культури то немає такої справи. Навіть хтось робить, але це повже навіть у бізнес. Всі такого ну, рідко. Тому це також дуже важливо, коли можна задати питання, що не влаштовувало людину, чи вона бачить якісь розриви в цінностях. Тому це про це також можна говорити. А є ще одне питання, це заохочення. Наприклад, можна раз на рік робити таку нагороду співробітнику за відповідність цінностям. І це цей приклад, скажімо так, ми взяли з бізнесу, але ми його будемо з цього року дуже активно імплементувати в організації. Звичайно, внутрішня команда. Запитання виникає, а судді хто? Хто буде визначати, кому це номінує співробітник? Ага, це не колектив. Звичайно, щоб не говорили, що там керівництво щось вирішилося. Ні, абсолютно прозорий процес, це номінування від співробітників, від своїх колег. І це таке, знаєте, є в HR, є таке поняття оцінка на 360 градусів. Оце і буде така оцінка. Ну і, звичайно, на сторінках, в особистому прикладі і під час прийняття рішень. А минулого року для мене було таке відкриття, коли я спілкувалася з однією компанією з Індії. І ми говорили про цінності. І коли я запитала, а як ви приймаєте рішення, то мені сказали, ми перевіряємо на відповідність нашим цінностям. І сказала, о, а де це можна почитати, як у вас цей проект, цей процес організований. Вони сказали, це культура. Ви не знайдете якийсь там папірець, але ми до цього звикли. І це ще одне важливе питання, коли приходить новий співробітник, обов'язково потрібно провести такий невеличкий семінар щодо того, що є організація, які цінності вона сповідує. Дякую, пані Марино. Але ми вже так, мені здається, трошки перескочили логічно в ході нашого вебінару, тому що ми почали говорити вже про якісь такі процедурні речі, про те, що як наймати людей, і хто має розробляти цінності, як ми ці цінності комунікуємо. Чітко проговорили, що ми це заявляємо, публікуємо, говоримо про це, тільки можемо. Але мені хочеться повернутися до базової такої речі і поговорити трошки про те, чому це важливо. Чому цінності є важливими, чому важливо їх усвідомлювати, чому важливо їх знати, чому важливо їх комунікувати, і, власне, чому без усвідомлення цих цінностей все дуже швидко закінчиться. Ми цитували в оголошенні про вебінар дуже гарну фразу про те, що хто буде першим, а хто чиє життя якої організації дуже швидко закінчиться, визначають якраз цінності. От про механізм оцього визначання хотілося б поговорити. Які цінності
визначає, чи довго ми проживемо як організація. І як нам попрацювати над тим, щоб впровадити такі цінності, щоб наша культура організаційного життя дозволила нам проіснувати якомога довше, якомога продуктивніше. Ну, ми перескочили, а тим не менше цінності – це, ну, для мене це фундамент організації. І ми говорили про те, що за нами можна відслідкувати, куди йде організація, особливо, коли вона зростає, особливо, коли вона працює 2, 3, 4 і більше років. Тому що якраз цінності, вони дозволяють виростити власних лідерів. А завжди для керівника постає питання, а якщо я піду, що далі? Да. Особливо в громадському секторі, особливо, коли у нас постійні міграції, політику, бізнес, знову в сектор, знову в політику чи в бізнес, знову в сектор. Тому це... І тому дуже важливо для керівника, і це відповідальність керівника, подумати про те, що буде з організацією. Тому що дуже багато керівників, вони засновували цю організацію. І це стосується там, можливо, і центру розвитку КСВ. І тому, що буде далі? От якраз цінності, вони формують організаційну культуру. Культуру, яка дозволяє людям працювати в цій організації, дозволяє їм бути ефективними, розвиватися і вирощувати таких власних лідерів. І тому, якщо керівник піде, він може бути спокійним щодо того, що буде далі з організацією, тому що організація заснована на цінностях. І це означає, що там через 2 місяці проєкт не закінчиться, і ми не будемо знати, що робити з організацією, да? Або з людьми, які там працюють, важливо. А те, що завдяки цінностям, завдяки цій організаційній культурі, люди зможуть працювати далі, а робити далі проекти. А вони будуть, ну, як зв'язані цими цінностями. Так, нам тут колеги наші рекомендують, що є хороша книга з питань цінностей, «Пригожина, цілі цінності, нові методи роботи з майбутнім». Ну, я думаю, що багато ще є книг, можливо, зокрема, ви є автором. Так, можливо, ви щось писали, до речі, чи можете порекомендувати щось, почитати і познайомитися стосовно того, як впроваджувати ці, імплементувати ці цінності в роботу своєї організації. Ну, взагалі, як має відбуватися, до речі, процес? От я рядовий співробітник організації, я хочу щось змінити в системі цінностей своєї організації. Чи можу я, от одна людина, може вплинути на структуру цінностей цілої організації? Одна людина, звичайно, ні. І, до речі, це теж один з ризиків, чи готове керівництво вас дослухатися. Тому що іноді ми розмовляємо з людьми, вони говорять, так, я одна, я розумію, там, в мене ще є деякі колеги, які розуміють, але керівництво не розуміє. І, ну, це ризик. Як долати його, як боротися? Як долати? Розмовляти з керівництвом, але не абстрактно, а проводити конкретні факти. Конкретні факти – це, вибачте, що перебуваються. Конкретні факти – це, зокрема, от ви нам сьогодні розповіли. Завдяки цінностям організація недоотримала коштів. І це теж може бути, тобто, керівник, чи взагалі в цілому організація повинна бути свідома того, що завдяки цінностям ми можемо не тільки виграти, але втратити. Звичайно, але тим не менше ми можемо втратити тих партнерів, які будуть в майбутньому негативно впливати на нашу репутацію. Чи потрібно це нам? О, ми вийшли, мені здається, на дуже важливу річ про співвідношення і про взаємопов'язаність цінностей і репутації. Звичайно. Репутація, вона формується, да? Тобто про це можна говорити дуже багато, але все рівно організаційна культура і те, що сповідують ваші співробітники, це один з елементів формування репутації. Буквально вчора ми розмовляли з піар-експертом, і ми якраз погодили, що найбільше амбасадори комунікації – це співробітники компанії. Тобто піар-відділ може або піар-менеджер може робити щось, але співробітники їм більше довіряють. Так, тому що вони... І те, які вони сповідують цінності, яка культура є в організації, це впливає.
Але якщо, але так, ви повинні бути повинні розуміти, що якщо у вас будуть цінності, у вас є цінності, і відповідно до цих цінностей ви не зможете працювати з деякими партнерами, то це все рівно позитивно, тому що у майбутньому ці партнери можуть негативно вплинути на репутацію. У нас цікаве запитання щодо ролі керівника у формуванні цих цінностей і, чи не, зокрема, питання, чи не залежить майбутня організація від політики і лідера. Ну, ми, власне, мені здається, про це проговорили вже, що є роль особисто кожного працівника, є роль керівника, і треба якось навчитися комунікувати всередині колективу між собою. Ну, і тут ще можна додати, що особистий приклад керівника все ж таки має значення. Якщо ми говорили про це раніше, що організаційна культура нам допомагає виростити лідерів, то це означає, що ну, з особистим прикладом буде все ок. Щодо книг, Наталі, ще хотіла сказати, у нас є дуже цікава книга, це CSR, Corporate Responsibility for HR. І там можна подивитись різні питання HR, в тому числі, як розробляти візію, місію та цінності. Цікаве питання, тут теж нам задають колеги, стосовно того, що моніторинг цінностей, як це можна відстежити, і от я ще читала теж таку цікаву фразу, що реальні цінності набагато важче створювати, ніж їх видимість. Тому що в другому випадку це може бути піар, якісь там те, що декларується і не виконується, просто пишеться десь там марними словами. А в другому випадку це конкретні цифри. І от мені дуже зацікавила мене ця фраза, тому що я слабко собі уявляю, якими цифрами можемо ми поміряти відповідність цінностей реальних, декларованих, тих, які виконуються і так далі. Тобто чи є якась система моніторингу, окрім звичайних опитувань, як ми можемо переконатися, що наша організація на правильному шляху і ми відповідаємо тим цінностям, які ми декларуємо? Ну, опитування – це теж цифри. Тому все ж таки вони є важливими, особливо для великої організації. Щодо того, як їх моніторити, особливо якщо це невеличкі організації, мені здається, що є дуже гарний приклад деяких організацій. Це коли ми обговорюємо раз на півроку, як кожна людина у своїй діяльності імплементує ці цінності. Тобто це може бути фінансовий менеджер, піар-менеджер, проект-менеджер, як ці цінності, які організація розробила, які вона має, ця людина імплементує. І це допомагає перетворити цінності від абстрактно, які там є на стіні або є на веб-сайті, ну, наприклад, навіть наші цінності лідерства, ну, можливо, вона і є абстрактно, правильно для деяких. Ми проговорюємо, і це означає, що кожен з нас розуміє, як в своїй роботі я можу використовувати ці цінності. І вони стають близькими. Так, нам, власне, дуже гарно говорять наші колеги про те, що ланцюжок працює цінності, переконання, поведінкові норми. Тобто ми, маючи цінності, маємо якісь переконання, виходячи з цих переконань, вже будуємо свою поведінку, яка так чи інакше впливає. І запитання, наскільки часу формуються цінності в організації? Ну, це, я би сказала, безперервний такий процес. Я теж так думаю, тому що організація росте, змінюється, і цінності, власне, можуть змінюватися, правильно? З часом, з повним часом. Чи це вже така стабільна штука, вже раз придумали собі ці цінності, я притримую? Ну, це було б ідеально, нічого не було ідеального, і є виклики, які навіть великі стратеги не можуть передбачити. Тому так, їх можна переглядати, можна щось додавати, і це нормально. Цитують нам Ярослава Грицака про те, що жити за цінностями набагато важче, ніж їх декларувати. Цінності проявляються в кризових ситуаціях. Порадьте, будь ласка, як організації жити за цінностями в кризових ситуаціях? Власне, у нас щодо цього невеличка ремарка. Нещодавно ми проводили форум з організаційного розвитку.
І велика подібна дискусія на початку форуму також була присвячена цінностям, тому що тема дуже актуалізувалася останнім часом, виходячи з тих подій, які відбуваються в Україні. І особливо світовий контекст також цікавий у нас, тому що, власне, вся західна цивілізація сьогодні постала перед тим, що потрібно дати собі справу, чи ми декларуємо тільки цінності, чи ми їм відповідаємо, на жаль. І от, власне, оця криза, вона, напевно, є найкращим таким перевіряльником, чи як би це краще сказати, того, чи відповідаємо ми самі собі декларованим цінностям. І я не зовсім розумію, про яку кризову ситуацію тут йдеться для громадської організації. Можливо, мається на увазі криза загальна. Не країна, а ситуація, яка сьогодні є. Мені здається, є таке дуже гарне вислів, гарне слово – викристалізовувати. Mm-hmm. Ось, і мені здається, що якраз ризик, да, або кризис, це ще там китайською, це можливості. Mm-hmm. Да? І організації, якщо у вас правильні цінності, вони просто ще більше викристалізовуються. І я можу навести тут приклади нашої організації, тому що, скажу вам чесно, минулого року було дуже важко на початку, тому що дійсно ми не розуміли, що ми можемо взагалі зробити з корпоративною соціальною відповідальністю на стабільні часи. І коли ми питали наших експертів, міжнародних, наших друзів, колег, вони говорили, ну, чекайте. Ми повинні чекати, тому що корпоративна соціальна відповідальність в кризи, в нестабільні часи вона не може розвиватися. А ми подумали і вийшло, що ні. А навпаки, в нас виникло дуже багато нових проєктів, у нас викристалізувались 4 напрями, якими ми сьогодні займаємось. Мені здається, що організація дуже посилилась, і те, що минулого року ми отримали, перше провели оцінку задоволеності наших партнерів та членів, і для нас це такий успіх, що 4,48 з 5 балів нас оцінили і задоволені нашою роботою. Тобто, ну, мені здається, що це завдяки цінностям все ж таки. Друзі, на моєму годиннику 11:59, і я розумію, що ми мусимо перерватися, тому що мені підказують колеги, о 12-й годині оголошена загальнонаціональна хвилина мовчання, пам'ять загиблими вчора чи позавчора. Плакою люди наші загинули, мусимо ми також вшанувати пам'ять їхніх хвилин мовчання, тому давайте перервемося на одну хвилиночку. Дякуємо. Наступне питання, яке у нас підказують нам наші учасники, про те, що от є такі організації, які раз на півроку збираються з членами правління, з наглядовою радою, з членами організації і проговорюють ті цінності, так як ми сьогодні про це говорили. Чи є якісь особливості і поради для цього процесу? Що, як можна змодерувати цей процес? Як можна краще? Ну, мені здається, просто потрібен фасилітатор. Сторонній фасилітатор, так. І якщо це велика організація, то просто розділити людей на групи, щоб вони обговорили в рамках своєї групи, тому що люди будуть більш відкриті. І потім об'єднати і надати рекомендацію. І знову ж таки зафіксувати їх і закомунікувати. Всі члени організації повинні знати. Ну, ми зараз говоримо, що організація вже є цінності. Mm-hmm. Тобто тут саме це обговорення, воно покаже, чи є розрив між цінностей і реальністю. Mm-hmm. Так, про що ми ще не поговорили, давайте подумаємо. Наче про все проговорили такі найголовніші запитання. Єдине, що не проговорили, це про виклики. Mm-hmm. Які є виклики при впровадженні цінностей і як їх можна уникнути? Один з викликів – це позиція керівництва. І ми з вами це обговорювали. Потрібно, перше, потрібно говорити з
керівництвом щодо фактів, коли ми говорили про факти, які це можуть бути факти. А це можуть бути якісь дійсні, якісь реальні історії з життя організації, як впливає невідповідність цінностей. Наприклад, у нас був такий дуже цікавий приклад роботи з організацією, яка взагалі виокремила іншу проблему, що співробітники щось там не підтримують. Якісь інновації від керівництва. Хоча, якщо там подивитись, всі повинні були підтримувати, тому що це добре для організації. Але коли ми провели опитування, і це дуже важливо, щоб проводила опитування незалежна структура, і була абсолютно окрема адреса, куди вони надсилали свої коментарі, то коли ми це проаналізували, ми побачили, що є дуже велике питання цінностей і етики саме керівництва. Тобто проблема інша, але причина цієї проблеми в етичному поводженні керівництва, у відповідності їх цінностям. І це також виклик. І виклик, чи готове керівництво змінюватись. Мені здається, що все ж таки у порівнянні з компанією громадські організації більш динамічні, можливо, і можуть змінюватись. Тому... Але це інший ризик, на який ми потім вже згадували, про те, що громадська організація – це часто є організація однієї людини-лідера. І тут якраз... є ще все рівне управління, да? Все ж таки тут не один акціонер, якщо це правильна організація. Власне, хотіла ще на цьому трошки заакцентувати нашу увагу, тому що мені здається, це дуже важливо. Ми, власне, вже півгодини, може, навіть більше говоримо про цінності і називаємо їх правильні або неправильні. Ні, ми називали цінності правильні. Ну, добре, добрі, недобрі, там, впливають, не впливають. Скажімо так, є цінності, які сприяють успіху і життєдіяльності, забезпечення життєдіяльності організації. Є цінності, які цьому не сприяють. Давайте поговоримо конкретніше. Які конкретно цінності сприяють довготривалій стабільності організації, і які не сприяють? Тобто, які цінності нам сьогодні варто впроваджувати, які, від яких варто позбавлятися? Давайте от конкретно. Лідерство ми називали, прозорість і так далі. Це хорошо. Але от якщо подивитися на громадський сектор в цілому, над якими цінностями нам варто сьогодні попрацювати для того, щоб їх взяти і з ними йти і добиватися своїх цілей поставлених. Особливо тих, які стоять, зв'яжемо все вже до решти в кризові часи. Ви знаєте, я би не хотіла виступати таким знавцем абсолютно всього і говорити, що ось ці цінності гарні, ці цінності абсолютно неправильно це буде. Тому що організація для себе повинна їх розробити. І це має відповідати її діяльності. Для громадського сектору в цілому я би сказала, що є одна з головних цінностей – це партнерство. І його потрібно розвивати, тому що тільки так, об'єднуючись, ми можемо зробити більше. Ну, це, мені здається, було б. Ми недавно мали розмову з колегами Мариною Гурухіною із Гельсінської спілки прав людини. І вона трохи подивилась на цю, я їй розказала, що ми хотіли проводити вебінар, і вона каже, обов'язково запитає у спікера, чому люди не є цінністю для більшості громадських організацій, особливо співробітники. І чи, як вам здається, чи не варто це питання підняти в площину публічного обговорення, чому така низька цінність у громадських організацій є, власне, людей, і особливо співробітників, чому не є це загально прийнятим, так якби це здавалося за своєю, за базисом має бути. Да? Ми громадські організації, ми працюємо в першу чергу для людей, тим не менше, дуже мало хто це декларує навіть, і ще менша кількість це виконує не на рівні декларацій. Як вам здається, чи можна щось із цим робити і що? А чому це питання? Ну, я мала таке враження. Тут не таке враження. Не таке враження. Ну, взагалі, про все, про що ми сьогодні з вами говорили, Наталя, ми говорили, що співробітники, люди, вони повинні бути залучені у цьому. Тому що без співробітників організації, без людей, які в ній працюють, організації не існує. Я нас чути?
Перепрошуємо, була якась технічна заминочка. Люди – це надзвичайно важливі для діяльності громадської організації. Ну, і на них все засновано. Саме вони можуть розробляти цінності. Так, тому питання от у нас було, чому, власне, ведеться розмова за керівника організації, який має змінюватися, чи це не підміна понять, чому ми вважаємо, що повинен змінюватися керівник, а не керівник повинен набирати собі в організацію тих людей, які сповідують і поділяють його цінності. Ні, ми говорили про ризики, які є, а звичайно, цінності, вони створюються організацією. В організації працюють люди, і вони розробляють, вони впроваджують цінності в своїй щоденній діяльності, і, звичайно, потрібно, якщо організація зростає, то ми підбираємо людей також відповідаючи на цінності. І от у нас було питання, яким чином допомогти членам організації відчути реальний вплив цінностей і як краще їх ув'язати з практиками? А ми вже говорили про це питання, тому що обговорення потрібні. Ну, я б рекомендувала раз на півроку проводити обговорення з людьми. Як вони імплементують цінності, що вони роблять відповідно до цінностей, як вони їх впроваджують в свою діяльність, що вони для них означають. І це дуже просто, але не дуже багато організацій це робить. На чому? А мені здається, ми просто не усвідомлюємо, що це головне. Тому що ми знаємо, що є проект, да, що потрібно з чого ми розпочинаємо? От у нас є класна ідея, можна зробити такий проєкт, да? І просто не усвідомлюємо. Наприклад, те ж саме, це все ж таки це атрибут росту організації. І те ж саме щодо політик, які повинні бути прописані в організації. Чи вони відразу прописуються? Ні, абсолютно, да, не зразу. Але організація до цього приходить. І тому, якщо організація вже існує 2, 3, 4, 5 років, то, можливо, варто подумати про цінності, про етичну політику, про кодекси етики, тому що це все організаційна культура. Може дуже багато бути питань, як вести себе в цій ситуації, в цій. І це теж може бути прописано вже в кодексу етики. Кодекс етики – це документ, в якому мають визначатися цінності? Ну, скажімо, це документ, який визначає етичні засади діяльності організації, ситуації, які є. Це така, знаєте, азбука, яка може відповідати, тому що організація зростає, в неї є вже певний досвід, як відповідати на ті чи інші виклики, які є. Колись я розмовляла з однією організацією, це, ну, така величезна компанія, і вони говорять, що у них кодекс етики – це такий талмуд, де є вже відповіді на всі питання. Тобто, якщо у співробітника є якась, ну, вони щось не розуміють щодо там поводження, як вести себе в тій чи іншій ситуації, вони приходять, розкривають сторінку і читають. Так, але знову ж таки ми виходимо, цінності формують переконання, переконання формують поведінку. Тобто і цей етичний кодекс, він теж базується на тих цінностей, які визначили для себе організації. Звичайно, базується на тому. Друзі, п'ятихвилинка реклами. Заговорила пані Марина про політики і процедури, і я пригадала, що я не розповіла вам дуже коротко про ті можливості, які надає сьогодні програма розвитку громадянського суспільства, яку ми впроваджуємо. Ви можете подати грант і отримати кошти на розвиток своєї організації. Будь-яке навчання, якого ви потребуєте, послуги тренера, коучинга, написання фінансового плану або піар-стратегії, або стратегічного плану діяльності своєї організації, ми вам надаємо. Будь ласка, звертайтеся, запрошуйте пані Марину. Вона прийде до вас в організації і розкаже, як розробляти і впроваджувати цінності своєї організації. Це все можна зробити за кошти гранту. Дякую. Реклама закінчена. Ні, у мене теж тоді є реклама, дружко, тому що ми теж думали з нашої організації, як допомогти громадським, і ми започаткуємо курс тренінгів. О, про це було питання таке. Щодо різних аспектів діяльності організації, там буде і комунікація, і розробка бренду, і управління проєктами та змінами, і управління інноваціями. І що цікаво, це буде такий абсолютно практичний курс, і ми хотіли б, щоб читали бізнес. Бізнес-компанії, це бізнес-компанії. Так.
Тому що ми завжди центр себе позиціонує як такий місток між компаніями та організаціями. Нас запитують колеги, чи ми надішлаємо презентацію, я думаю, що немає. Звичайно, так, ми всім, хто зареєструвався, залишали нам свої емейли, ми розійшлимо презентацію. І от питання в чаті, чи як бути тим організаціям, які тільки починають процес створення організації, я думаю, що от, власне, відповідь є дуже прекрасна. Того, як це має бути, можливо, ви ще коротко прокоментуєте. Якщо ви тільки думаєте про те, що потрібно бути, що повинна мати ваша організація, то подумайте про цінності. Це така порада, на яких буде заснована ваша організація і які будуть впроваджені у всі діяльності організації, незважаючи на різні напрями та різні проекти. Запитують, люди зацікавилися вашим курсом, чи буде він доступним для сільських лідерів і де можна про нього прочитати? Скажімо так, поки ми плануємо, що це буде курс face-to-face, да? Тобто потрібно буде відвідувати Київ, але можливо ми будемо говорити і про онлайн. Ми дуже скоро, у нас буде анонс, ми розійшлемо і, будь ласка, звертайтеся. Розмістіть його обов'язково на маркетплейсі. Добре, geomarket.org.ua. Нагадую всім, хто ще не знає, де можна отримати інформацію про програму розвитку громадянського суспільства, про яку я говорила. Давайте коротко, можливо, якось визначимо ті підводні рифи, які чекають на організацію, яка вирішила цим займатися. Поговоримо про те, що треба робити, а чого категорично не можна робити, коли ми говоримо про цю всю систему комунікації, напевно, цінностей. Угу. Ну, по-перше, цінності потрібно комунікувати. Угу. Це по-перше. Ми вже говорили, як їх комунікувати. А дуже важливо не нав'язувати власні цінності. Ну, тобто, навіть якщо одна людина там буде координатором цього проєкту розробки цінності, то є такий ризик, що свої цінності вона буде намагатися включити в цінності організації. Це не рекомендується робити, як і нав'язування цінностей керівництва, тому це перший такий підводний камінь. А по-друге, це знову думати про values gap, про те, що в ході діяльності організації можуть виникнути якийсь розрив між задекларованими та імплементованими. І тому це потрібно моніторити. Ми вже говорили про це, як раз на півроку обговорювати зі співробітниками або зробити таке таємне опитування. Звичайно, люди приходять зі своїми цінностями. І ви не зможете змінити індивідуальні цінності організації. Ви можете просто подумати, чи цінності організації дотичні індивідуальним цінностям. І ми про це теж говорили щодо рекрутингового процесу, щодо процесу найму, як ви можете задавати питання. І якщо у вас, наприклад, 3-4 цінності, ви зможете їх запам'ятати, а якщо їх, наприклад, 7, то є рекомендація розробити якусь дуже просту абревіатуру, яка допоможе вам і співробітникам їх запам'ятати. Є приклад компанії, якщо можливо, це приклад компанії, яка в них є свої цінності, і в них абревіатура просто. І кожна літера, і кожна літера щось означає, так. І це дуже, дуже цікаво. І це є в нашій книзі CSR Flowchart. Там про це можна прочитати. Так, тому якщо цінності більше, ніж 3 чи 4, треба розробляти абревіатуру. Так, треба, але рекомендується для того, щоб організація, всі люди запам'ятали, тому що іноді, коли питаєш, які у вас цінності, і люди говорять, на сайті там у нас щось є. До речі, в презентації, яку ви отримаєте, є питання, які ви зможете обговорити зі всіх, зібратися і обговорити, і тут 9 питань, розпочати, чи є в організації цінності, чи можуть співробітники їх назвати, чи знають ваші стейкхолдери про ці цінності, які є комунікаційні, майданчики, ну це можна сказати план дій, да? Чи включає процес найму співробітників елементи цінності, на процес прийняття рішень, чи впливають, чи дійсно наші цінності описують, що важливо для організації, або можливо потрібно їх переробити, не суперечить чи день діяльності, та
цінності організації зрозумілі всім співробітникам. Ось це як такий план, чого можна чекати, чого можна розпочати процес створення або трансформації цінності, або просто отримати розуміння, на якому етапі. Що взагалі у нас відбувається з цінностями в організації? Так, прекрасно, дуже цінний слайд, обов'язково всі надішлемо. Цікаве запитання нас питають, чи є така, зустрічається в практиці, чи це потрібно робити взагалі відокремлення окремих цінностей для різних проєктів однієї тої самої організації. Чи це доцільно, чи недоцільно, і чи може таке бути, якщо може, то навіщо? Я за простоту. Мені здається, що... Можливо, ми сповідуємо там якийсь принцип, наприклад, я не знаю, не співпрацювати з органами державної влади, тому що ми вважаємо, що влада злочинна, наприклад. І ми от боремося з корупцією там, і з усіма такими недобросовісними проявами. А тут з'являється можливість у співпраці з цією владою зробити щось хороше. Це принцип, да? Так? Це аж принцип. Ну, цінність, да, так, принцип, але принцип випливає з якоїсь там цінності. Чи вона дає така, окей. А так. То чи можливо от в таких ситуативних якихось речах виробляти собі іншу цінність, і чи не порушиться базову якусь систему цінностей, яка є в організації? Ну, наприклад, це якийсь такий приклад придумався зразу. Ну, я зрозуміла, є питання номер 8, це заявлення цінності на суперечі щоденній діяльності організації. Тобто, все ж таки не потрібно підлаштовуватися під кожен проєкт, це буде дуже складно, ви заплутаєтесь, і я не розумію, для чого це. Є цінності, у вас є 5 базових цінностей, які є або 4, або 3, або 7, які є в основі вашої організації. І саме на них ґрунтуються всі ваші подальші проєкти. Якщо ви розумієте, що настав час і потрібно щось змінювати, то просто потрібно переосмислити цінності і, можливо, їх змінити. І наступне питання, як відокремити цінності і принципи, за якими діє спільнота чи організація? Ну, це дуже цікаве, тому що не всі організації, наприклад, називають цінності цінностями. Наприклад, є слайд, де ви можете побачити, що для, зараз одну хвилинку, для Оксфорду, наприклад, це наші beliefs, да? Наші вірування. Тобто ви можете назвати, що ви віримо, що ви вірите, да. Ви можете назвати наша філософія, можливо. Да. Тобто головне ж не це, головне, як ви це будете імплементувати. Так, наступне тоді питання, як розробляти цінності органам самоорганізації населення? Ну, я думаю, що це можна розширити питання і сформулювати його таким чином, чи є якісь специфічні цінності для окремих видів громадських організацій, або, якщо купнути ще трошки глибше, специфічні цінності для громадського сектору, для бізнесу, наприклад. Мені здається, що все рівно ці цінності вирішують ви самі у власній організації. Я не бачу якихось таких суттєвої різниці між цінностями бізнесу. Головне, що вони будуть означати. Да? Це якраз про заява про цінності, про яку ми говорили. Тобто може бути інтерпретація цінностей відрізнятися, але цінності... Повертаючись до вашої фрази, що цінності формують? Вони формують поведінку, це те, що вони означають. Тобто, що вони не мають бути абстрактними поняттями, вони мають означати щось. Тобто, коли ви вибираєте цінності прозорість, ви прописуєте, що для організації означає прозорість. Коли ви вибираєте лідерство, ви прописуєте, що вони означають для нас, для вас. Тобто, для нас лідерство – це і унікальність проєктів, тобто щоб вони не дублювали. Так. Тому в цінності вашої організації будуть залежати від того, які цінності виокремлять ваші співробітники. І це не залежить від того, який вид організації. Чим займається. Отже, друзі, в нас залишається не так багато часу. Хто хотів ще запитати,
будь ласка, запитуйте. Ми в свою чергу беремо зобов'язання, напевно, що ми відповімо ще раз після закінчення вебінару, всі питання переглянемо, відповімо на все, що не встигли відповісти протягом вебінару. І коротко підсумовуючи, так уже, щоб нам вибудувати структуру того, про що йшлося, цінності є надзвичайно важливими, оскільки вони формують поведінку і визначають те, що ми робимо і для кого ми робимо. Цінності формують наші поведінкові якісь механізми, що ми робимо, для кого ми робимо і як ми це робимо. Цінності організації повинні комунікуватися, цінності організації повинні вибудовуватися всіма співробітниками організації, бажано з залученням всіх органів наглядової ради, правління і з усіма членами організації. Ну, скажімо так, це desirable, да, це бажано, але є ще зверху вниз. Це коли правління може розробити, але все рівно я би пропонувала потім проголосувати співробітникам за ту чи іншу ціль. Ну так, власне, тому що дуже гарна фраза була про те, що співробітники є послами організації, носіями цієї культури і цінностей і цього іншого. Цінності формують нашу репутацію, цінності визначають нашу культуру організаційну, і цінності повинні бути прописані. Так, цінності повинні визначати нашу роботу в процесі найму співробітника, тобто ми повинні якось тестувати людину, яку ми беремо на роботу, чи відповідає вона нашим цінностям. І хороша рекомендація, пані Марина, робити вихідні інтерв'ю і говорити з людиною, яка йде з нашої організації, про те, що вона думає щодо цінностей. Одразу можна почути багато чого хорошого і цікавого про свою організацію. І питання, яке доволі цікаве, залишилося у нас трошки таке непрояснене. Цікавляться наші учасники вебінару про ваші практичні приклади, які ви можете навести, цікаві, особливо стосовно викликів, які стоять у цьому процесі, і яким чином вдалося їх долати. Можливо, щось із вашої практики, от якийсь цікавий виклик, який стояв, і як його вдалося подолати. Думаю, в нашій книзі «СІСР по HR описуємо дуже багато практик, тобто і там можна їх почитати. Мені здається, ми практично все вже обговорили, і єдине, що можу порекомендувати, розібрати цінності. Так, я зараз покажу цей слайд, який плані на цю книгу. Можливо, ви ще знаєте якісь хороші джерела, де можна почитати щось. Ну, це написання на книгу. Це реклама. А де можна знайти саму книгу? Саму книгу є на нашому сайті, в бібліотеці можна знайти. Добре, дякуємо. Питання щодо того, яка є мотивація до формування цінностей. Ну, ми говорили про це в самому початку. Тобто, якщо ви бачите свою організацію через 2-3 роки ефективно, успішно розвиваючи, яка має прекрасних ефективних співробітників, яка може вирощувати своїх власних лідерів, то це якраз може заохотити розробляти цінності та їх сповідувати. А які виклики, на вашу думку, є найбільш загрозливими для формування цінностей, помимо того, про що ми говорили, що керівник може не сприймати ті цінності, які є в колективу, або колектив не сприймає ті цінності, які прийняло управління там або керівництво. Це один великий ризик. І як ми проговорили, хорошим шляхом його вирішення є постійна комунікація. Тобто ми спілкуємося в процесі комунікації, виходимо на якісь загальні для всіх прийнятні цінності. Крім цього виклику, які ще є можливі речі, які варто врахувати? Є хвороби росту. Якщо ми наймаємо людей, які не сповідують цінності, то потім ми можемо бачити, що буде не сприйняття цінностей, а не дуже гарна репутація компанії і так далі. Тобто все рівно все, як ми говоримо, людський фактор. Все базується на людях, на те, сприймають вони цінності чи не сприймають. Не лише керівник, а й співробітники. Чи імплементують вони ці цінності, чи не імплементують, чи знають їх, чи не знають. Мені здається, що це головне, тобто людський фактор. Інше все можливо. Тобто, виходячи з тих власних цінностей, які ми сповідуємо, нам потрібно вирішувати всі проблеми, які нас виникають, навіть в тому числі з комунікації самих цінностей. Ну, знову ж, повертаючись, чи бажають це робити керівництво. Чи є в них ця
ця мотивація. Тобто ви можете сформувати таку групу активних людей, які будуть впроваджувати це, але все рівно підтримка керівництва, розуміння цього процесу надзвичайно важливо. Треба було запрошувати на наш вебінар керівників організації, розповідати для них, наскільки важливим є впровадження цієї групи. Але якщо людина активна і вона дивиться семінар, вона передивиться презентацію, і вони піднімуться ці питання, це теж дуже багато означає. Так, дякую. Я знаю дуже багато прикладів, коли активна група людей в організації, вони не дозволяли керівництву щось робити. Хороше запитання, яке от у нас ще є, з тих, які нас запитували про класифікацію цінностей. Чи є якась можлива класифікація і чи потрібно це робити організації? Чи можливо вона є якась там теоретично, можемо ми вибрати собі звідси кусочок цінностей, звідси, взагалі які можуть бути всі ці цінності? Щось не таке. Які взагалі можуть бути цінності? Ну, класифікація цінності – це більш таке філософське і соціологічне питання, тому все ж таки я повертаюся до індивідуальних цінностей, до того, наскільки вони відповідають цінностям організації, як в нас в CSR по HR можна почитати, які можуть бути цінності. Ну, наприклад, там перелік цінностей, з яких ви можете вибрати, наприклад. Тому що іноді під час розробки цінностей люди думають, що потрібно вписати. Да? І там є такий перелік цінностей, з яких ви зможете вибрати. Але все ж таки я не рекомендую такий шаблон використовувати, тому що потрібно говорити з людьми, де нового ви знайдете правильні цінності, які відповідають саме вашій організації. І останнє, я так розумію, вже питання. На сьогодні у нас вичерпується зовсім час. Так професійно поєднати хочеться мені ваш бекграунд як експерта. На вашу думку, які є спільні цінності? Тобто які цінності є спільними для компаній, які впроваджують корпоративну соціальну відповідальність, і для громадських організацій, які могли би стати базисом для співпраці з ними? Тобто, що нас поєднує з компаніями, з бізнесом, і які цінності можуть слугувати нам основою для такої співпраці? Я думаю, що це це і цінність, але це більш філософія. Це те, що компанії і громадські організації можуть робити для розвитку нашої країни. Це якраз те поєднання, на якому можуть розвиватися дуже гарно. Дякуємо. Прекрасні слова. Якщо є ще щось, можливо, на завершення, що щось не висловлене, я нагадаю нашим учасникам, що чат ще деякий час залишиться працювати після закінчення вебінару. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви зможете їх туди написати, ми обов'язково їх переглянемо, відповімо. Також я хочу вам сказати, що дівся запис нашого вебінару, і завтра він буде оприлюднений. Якщо хтось із вас не встиг або не встиг повністю переглянути, долучився пізніше, запізнився, або ви захочете поділитися записом зі своїми друзями і колегами, ви зможете це зробити. Завтра буде запис. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Ми проводимо хороші вебінари. Доєднуйтесь до нас наступного разу. Ми будемо запрошувати не менш цікавих спікерів. Дякуємо, пані Марині, що ви були сьогодні з нами. Будь ласка, що хочете. Дуже дякую. Я завжди відкрита. Є на Фейсбуці. У вас презентація буде моя емейл-адреса. Якщо будуть питання, то я задоволена. Дякуємо. До побачення.